Цей дачний розробив свій план походу на Москву, що різнився від задумів Владислава, який йшов смоленським шляхом і передбачав об'єднання польських і українських сил під Вязьмою. Смоленський шлях був традиційним для московських війн. Москва там готувалася до оборони. А відступаючи, московські війська за своїм звичаєм усе палили і нищили за собою. Польське військо, яке стояло на Смоленському шляху, кілька місяців не мало організованого постійного забезпечення харчами і потерпало від голоду. Сагайдачний, який у своїй системі наступальної стратегії пріоритетне місце надавав фактору раптовості, обирає інший шлях, звідки Москва не чекає наступу. Ще у травні 1618 року 4-тисячний козацький загін увійшов у московські землі і спустошив околиці Калуги. Головні ж сили Сагайдачного, 20 тисяч козаків, вирушили в похід на Москву у першій половині червня, коли можна було просуватися низинними, болотяним і лісовим краєм. Маршрутом, що був визначений козацьким гетьманом, українське військо йшло через Путивль на Курськ, вздовж річки Сейму, на Ливни, Єлець, на Михайлів і Коломну. Для прикриття походу навколо розсилалися сторожові загони. На них покладалося завдання відвертати увагу ворога, нищити міста і фортеці, перешкоджати зосередженню московських полків. Сагайдачний заздалегідь обдумав і врахував всі можливості й перешкоди, детально розробив організацію загонів, напрямок і характер їх дій. Він добре знав стан і дух московського війська, його методи ведення війни. Напередодні, ще в 1617 році, була проведена розвідка ворожої території, для чого використовувалися купці, ченці, кобзарі, а також спеціальні загони запорізьких пластунів, які таємно проникали у вороже запілля. Похід козацького війська відзначався динамічністю і швидким темпом. Просуваючись в глибину московської держави, козаки здобували міста і фортеці. Сагайдачний не уникав бою, а прагнучи знищувати живу силу ворога, шукав битви, виказуючи надзвичайно велику особисту сміливість в атаках і штурмах, запалюючи власним прикладом козаків. Проти українського війська було кинуто велику армію, очолювану князями Григорієм Волконським і Дмитром Пожарським. Козаки її розгромили вщент. Під Москвою опір Сагайдачному вчинили військові сили на чолі з воєводою Бутурлиним. Сагайдачний, який був наділений надзвичайною фізичною силою, переміг Бутурлина в поєдинку. Видерши йому з рук списи ударом бойової булави, він звалив московського воєводу разом з конем на землю. Побачивши це, його ратники в паніці розбіглися. «Жах їх усіх узяв», – писалося в тодішньому джерелі. В Московії, вірніше в теперішній Росії, в цих містах, через які проходили запорожці, досі стоять пам'ятники і висять ікони в церквах на честь чудесного визволення від запорог, як називали наших козаків. 8 жовтня ввечері українське військо підійшло під Тушино і об'єдналося з військом королевича Владислава. На воєнній раді вирішили провести нічний штурм Москви. Польська артилерія мала підготувати наступ, розпочавши обстріл укріплень, а козаки мали штурмом здобути московську столицю. Однак був втрачений фактор раптовості. Два перебіжчики з польського табору повідомили московське командування про час та місце штурму. Коли козаки спробували непоміченими підійти до московських стін і брам, там їх чекала засідка. Польські війська взагалі не пішли до бою, оскільки їм не було виплачено заборгованої платні. Через бунт власного війська Владислав змушений був розпочати переговори про перемир'я. 1 грудня 1618 року в селі Деулино було укладено мир.